Пілотний проєкт з підготовки інструкторів з CrossFit стартував в Миколаєві для військових частин. Його ініціаторами виступили Всеукраїнський центр волонтерів The People's Project та місцевий спортивний клуб. Для участі в проєкті тренери відібрали 20 військовослужбовців. Саме вони за 3 місяці мають стати першими інструкторами з CrossFit серед військових. Морські піхотинці, десантники, артилеристи, нацгвардійці та військові льотчики. Представники різних родів військ зібралися зарання в одній спортивній залі на спільне тренування. Це важливо для всіх людей, і це в тисячу раз важливіше для військовослужбовців, взагалі для людей, чия діяльність дуже тісно соприкасається з виживанням. Серед 20 майбутніх інструкторів – військовослужбовець 10-ї морської авіаційної бригади Артем Єрмоленко. Фізичним вихованням займається з дитинства. Втім, від сьогоднішнього тренування – у захваті. Таке різноманіття вправ я, мабуть, собі навіть уяви не мав, що таке можливо поєднати в одному виді якомусь, ну, так би мовити, спорту, мабуть. Я вважаю, що це потрібно впроваджувати в лавах Збройних сил, мабуть, таке різновид або нове введення. Тому що це розвиває людину різносторонньо. Кросфіт – це система фізичної підготовки, яка вже понад 10 років використовується у підготовці військових країн з НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. Кросфіт розвиває 10 основних фізичних качів, такі як сила, виносливість, робота кардіореспіраторної системи, ловкость, гибкость, баланс, мощность. Все те, що може понадобиться непосередньо на полі бою. Система тренувань передбачає інтенсивне поєднання функціональних та силових вправ. Біг, стрибки, гребля, робота з інвентарем. Повний курс з кросфіту розрахований на 3 місяці. Після завершення бійці пройдуть фізичне і психологічне тестування. Потім навчатимуть колег у своїх військових частинах. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.